Вітаю на першому міському в ефірі проєкт «Та як у них» – програму, в якій ми обговорюємо усе найбільш актуальне та найбільш важливе, висвітлюємо усі аспекти російсько-української війни та процеси, які її супроводжують разом із нашими експертами у студії, а також із представниками різних міст та країн онлайн. Мене звати Вадим Шпаченко. А мене Олександра Ченкова. Вітаю. І сьогодні будемо говорити про дерусифікацію вулиць в Одесі. Вже були засідання історико-топонімічної комісії, багато було розмов, зокрема від депутатів міської ради, заяв і так далі. Але ніяких рішень так чи інакше досі не було прийнято. Тож про долю одеських вулиць, яких потрібно дерусифікувати, сьогодні будемо говорити із Сергієм Гуцуліком, головою Українського інституту пам'яті в Одесі. Вітаємо вас, Сергію. Вітаємо. Дякую. Тільки я зараз знаходжуся на іншій посаді. Ні, не на іншій посаді, а зараз з 24 лютого я в Збройних силах. Зараз зміг вирватися до вас на цю тему. Супер, дякуємо вам, але продовжуєте бути головою Українського да, інституту пам'яті. Я працюю в інституті, але зараз мобілізований. Зараз у нас, до речі, дуже багато співробітників служить. Також сьогодні з нами на прямому зв'язку онлайн Володимир Марусяк, депутат Львівської міськради, а також адвокат, та Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Одеса і Львів – міста, які дуже часто порівнюють, сьогодні також це будемо робити. Також вас вітаємо. Вітаємо. Сергій, розпочнемо з вас. Дійсно було багато розмов. Було і засідання історико-топонімічної комісії, були так чи інакше прийняті певні рішення, але досі одеські вулиці не дерусифіковані, і так чи інакше розмови є, але рішень нема. Чому так? Діло в тому, що у нас взагалі ситуація кардинально взагалі в країні, в Одесі, зокрема, кардинально змінилася після 24 лютого. Але з огляду на ці всі події, певна є інерційність у депутатського корпусу нашого. Велика частина взагалі виїхала з України. І що саме цікаве, вони виїхали за тиждень, за два до початку агресії. Тобто знали. Я маю на увазі представників цих проросійських, фактично колаборантських партій. Лишились люди дійсно ті, які себе ніколи не відокремлювали від Одеси і від України. За що їм щира дяка цим депутатам, звичайно. Але певна є інерційність цих всіх процесів. Всі думають там про майбутні вибори, про майбутні рейтинги і про все інше. Хоча багато хто не розуміє, не усвідомлює, що кардинально змінила ситуація. Навіть по зрівнянню з 2014 роком кардинально. Оці ракети, які прилітають, які от сьогодні, буквально там півтори години назад над Дністровським ліманом ці ракети летіли, там була частина збита. З кожною ракетою ситуація все більше і більше змінюється. І вже буде зовсім інший виборець, і зовсім будуть інші електоральні уподобання. І тому історико-топонімічна комісія взагалі вона за такої ступені інерційна. Я так м'яко кажучи, я не хочу там якихось різких фраз використовувати, що ми пам'ятаємо їх позицію там по декомунізації. Да? Вони взагалі так само в глуху відмову пішли і дочекалися до того, що тоді було прийнято просто рішення списком декомунізовані вулиці були за часів правління Саакашвілі, коли він був головою обласної адміністрації. Так само може і тут бути. Якщо краще зараз з одеситами є багато цікавих пропозицій, як назвати ті чи інші вулиці на честь наших одеситів, які були замовчувані, забуті, затерті з історії міста, які величезний внесок зробили в розвиток культури, науки, військової справи. Наприклад, мало хто знає, що засновник контрозвідки України на вигнанні – це одесит Всеволод Змієнко. Унікальна особистість – це фактично наш одеський Джеймс Бонд. Якщо так взяти. Це цікава особистість. Він народився на Молдаванці в 1886 році. Церква зберіглась, де його хрестили, розумієте? А в нас розкручена інша постать Мішки Япончика, абсолютно роздута, розумієте? А тут, з радянських часів він був ворогом народу, звичайно. Завдяки його щільній мережі розвідувальні світ вперше дізнався взагалі про Голодомор. Потім вже, коли про це знали, вже журналісти з Сполучених Штатів, там з Британії намагалися тут з'ясувати ці все. Але завдяки цій мережі. Він цікава особистість, учасник Першої світової війни. Він там відзначився, поранення навіть отримав, будучи командиром роти.
Потім він був комендантом Одеси за часів Української Народної Республіки. За часів Центральної Ради був начальником штабу Одеської гайдамацької дивізії. І разом з Марком Безручко вони керували, він був начальником штабу, керували стрілецькою дивізією, яка вирішальну роль відіграла в Варшавській битві. Фактично спасла і Європу, і Польщу від більшовиків. І тоді відновилася польська державність. Це цікава особистість, а про нього майже нічого не знають. Ну, от наш інститут, ми, зокрема, тут на місці, ми робили цікавий ролик, присвячений «Дві війни до одного одесита», там, де його там доля так зображається. Наберіть в інтернеті село Змієнко, і там дуже цікаво буде. От в честь таких, Євген Чикаленко, меценат, це зараз його можна порівняти, не знаю, ну, з такими величезними землевласниками. От нещодавно, на жаль, було вбито росіянами Вадатурського. От Вадатурський, Чикаленко – це співставні постаті, розумієте? Він був власником величезних земельних ділянок, де вирощували зерно. Тобто тут у нас нам є що запропонувати. Є що запропонувати, так. Запропонувати, так, наряду з вулицею там Омською, Сибірською, яка, ну, що вони роблять в Одесі, і до історії самої Одеси ніякого відношення не мають. У нас також на зв'язку Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Петре, вітаємо вас ще раз. Тож, що нам відомо, чому в Одесі досі є вулиця? Ці Омська, Сибірська і так далі, і тому подібне. Що з цим робити? Коли ситуація зміниться? Доброго дня. Ну, я давайте ще продовжу про постаті. Наприклад, сьогодні роковини зі смерті Олександра Ройборта, видатного одеського художника, і також потрібно назвати вулицю його ім'ям. Також у нас нещодавно загинув герой України Віталій Гуляєв, який був в 28-й бригаді, і повинна бути вулиця його іменем названа. Я сам насправді не зовсім розумію, чому так довго. В нас яка процедура? Спочатку усі ці пропозиції розглядає історико-топонімічна комісія. Історико-топонімічну комісію очолює заступник міського голови Вугельман. І саме він і департамент культури, який він курує, готує пропозиції. Тобто вони скликають цю комісію, вони готують пропозиції, ми їх розглядаємо. Я є членом цієї комісії. Потім ці пропозиції виносяться на сесію міськради. З лютого в нас була одна єдина сесія у червні, і наступна, я так розумію, буде десь у вересні, наприкінці вересня. Тобто міський голова, якщо б хотів, він би міг цю історію дуже пришвидшити. Тобто і збирати частіше історико-топонімічну комісію, і підготувати якісь пропозиції, ну і нарешті скликати сесію міськради. Але, ну, ось ми розуміємо, наприклад, що ми повинні перейменувати вулиці на честь Суворова. І також щось потрібно робити з Суворівським районом, тому що не може бути в українській Одесі Суворівського району, так? Але ми пам'ятаємо, що саме міський голова в нас встановлював пам'ятник Суворову, ну, на в'їзді в Суворівський район. І навіть зараз, коли він дає інтерв'ю міжнародним журналістам, то ми бачимо скульптуру цього Суворова в нього на столі. І, ну, я розумію, що він не хоче його перейменовувати, і, мабуть, тому цей процес так тормозиться. Ну, взагалі, на якому саме етапі зараз цей процес забуксував? Ми очікуємо на сесію міськради чи остаточних рішень історико-топонімічної комісії, і подальшого процесу ще немає? Дивіться, значить, що нам кажуть? Що в нас є більше 200 вулиць, які мають стосунки, їх назви до Росії чи російських діячів. І ось Омська, Томська, там Махачкалінська, зрозуміло, що їх не повинно бути географічних назв, там Амурська, Волська, Байкальська, це зрозуміло. А далі вже йдуть питання, ось там, наприклад, Лермонтов повинен бути чи не повинен, Пушкін, там Жуковський, тобто є такі 100% не маючи відношення до Одеси постаті, ну там Олександр Невський, Дмитро Донской, що вони взагалі, це російські, ну там московські та новгородські князі, що вони роблять в Одесі? Ніякого стосунку вони до нашої історії не мають. Але ось там потім йдуть питання, чи потрібно нам там залишати там Гагаріна, наприклад, чи потрібно залишати Ломоносова. І нема відповіді, нема якоїсь якихось критеріїв, кого ми залишаємо, кого ми прибираємо. Нема, ну, цю роботу, це велика робота, потрібно пройти усі прізвища і вирішити, вони мають стосунок до Одеси, вони мають бути в Одесі чи не мають. Я зробив свою пропозицію, але, ну, далі зараз нічого не йде.
Яка ваша позиція щодо Гагаріна, Лермонтова і так далі? Я би зробив так. Всіх, хто не має відношення до історії Одеси, ми прибираємо. Можемо залишити 5 видатних всесвітньо відомих людей. Ну, ось, наприклад, Гагарін – це всесвітньо відома постать. І, допустимо, наприклад, якщо ми будемо розмовляти з кимось з Америки чи там з Британії, вони зрозуміють, хто такий Гагарін, хто такий Менделєєв, хто такий там Ломоносов, Циолковський. Але якісь такі більш дрібні діячі російські, я думаю, що вони не повинні бути в Одесі, якщо вони не мають відношення до історії Одеси. Ну, ось, наприклад, у нас є Олександрівський проспект. Він названий на честь Олександра II, російського царя, який не має ніякого відношення там якогось видатного до одеської історії. Ось, наприклад, Олександр І, він запровадив в Одесі Порто-Франко. І якщо б була вулиця названа його ім'ям, то це було б питання, тому що ну, це дуже вплинуло на нашу історію. А Олександра II, я вважаю, що можна легко прибрати. Але тут є ще інша проблема, які нові назви взяти. Тому що 200 вулиць, ми повинні, провулків, ми повинні виділити якісь головні, великі, якісь маленькі. В нас є 2 райони до того ж, які іменні, це Маліновський та Суворівський. І я думаю, що райони також ми повинні всі перейменувати, щоб вони не були іменними. І ось, наприклад, я вже називав Віталія Гуляєва, він загинув всередині липня. А ми повинні частину вулиць хоча б залишити до кінця війни, щоб був якийсь резерв. Якщо будуть ще якісь видатні люди, на честь кого потрібно буде називати вулиця, ну буде очевидно, що це потрібно зробити. Наскільки я пам'ятаю, ми не можемо називати вулиці іменами людей, що загинули менше чи померли менше 10 років тому. Чи щось змінилося? Ну, ви знаєте, це правило, це ми самі для себе в Одесі запровадили. В декількох населених пунктах Одеської області його ім'ям вже назвали вулиці. І Львов, ось там в нас на зв'язку депутат зі Львова, вони вже перейменували. А в нас якесь правило. Ну, тобто це не закон, і це правило можна змінити. Петро, чи маємо ми якісь законодавчі перепони? Тобто, чи дозволяє нам сьогодні саме закон перейменовувати, дерусифіковувати вулиці в Одесі, чи ні? В законі про місцеве самоврядування важення місцевої ради, і одне з них – це перейменування вулиць. Тобто, навіть без всякої війни, без декомунізації, ми просто своєю волею можемо перейменувати все, що завгодно. Наскільки це фінансово затратна справа? Тому що так дехто з одеситів каже, типу, що не на часі, бо війна, а це ж багато коштів, а що нам тепер нам є на що витрачати кошти з місцевого бюджету і так далі. Наскільки це реально фінансово затратна справа? Ну, моя позиція така, що ми повинні перейменувати, прийняти це рішення, але витрачати кошти, наприклад, на заміну табличок зараз дійсно не потрібно, тому що це ну гроші, і ми насправді дуже велике питання, як буде пройде наша зима, яке буде опалення, і нам потрібно готуватись до цього і економити на всьому, щоб ми нормально прожили цю зиму. Але це можна зробити, не витрачаючи коштів. Також люди, які там мешкають, які зареєстровані на адресах зі старими назвами, вони не повинні бігти і кудись змінювати свої документи, доплачувати. Їх старі документи, вони є дійсними. Тому це фактично безкоштовне рішення. Дякуємо вам, Петро. Петро Обухов, депутат Одеської міськради. Сергію, давайте от пропозиція Петра Обухова, коротко її обговоримо, потім перейдемо до нашого співрозмовника зі Львова. От щодо того, аби залишити деяких діячів на кшталт Гагаріна, які дійсно всесвітньо відомі, ну і начебто там українофобами не були, так і так далі. Дивіться, зараз Міністерством культури спільно з Українським нашим інститутом національної пам'яті розроблені критерії, які чітко в цих критеріях вказані, які попадають події, які там політичні, державні діячі, історичні, попадають під саме ці моменти. Це в першу чергу ті діячі, які займались безпосередньо геноцидом українського народу, насаджуванням оцих всіх ідеологій комуністичної або російсько-імперської. І третій критерій – це ті постаті історичні, які зараз використовує Російська Федерація проти нас. І вона почала це використовувати давно, ще років 30 тому.
Сюди попадає і Катерина ІІ, і Суворов, і ще декілька різних таких от діячів. І всі ці казочки про Новоросію, про якусь там окремішність Південної України, воно, розумієте, це все роздуто було ще тоді, на початку 90-х років. А ці, було взято старі імперські міфи, які тимчасово радянська влада була десь закинула в шухляду. Потім, перед тим, як почав розвалюватися Радянський Союз, комуністична номенклатура взяла це собі на озброєння. І потихеньку, от в Одесі воно, ці міфи отримали нове життя, по великому рахунку. Міф про заснування Катерини ІІ Одеси розбивається об той рескрипт, який висить в нашому історико-краєзнавчому музеї, де написано «Уважає вигадне положення Гаджебея при Чорному морі». І тричі топонім Гаджебей. Згадане, ні одної згадки там немає про топонім Одесу. Топонім Одеса виник вже в січні, вперше він прослідковується в січні 1795 року. Тобто немає в нас таких документів. Просто воно вже тоді ніхто не привертав увагу до цього всього. Мало того, цей міф виник за 40 років після смерті Катерини ІІ. Він був вигаданий Аполлоном Скальковським для того, щоб улесити династію Романових і отримати кошти на свої дослідження. Крім того, він мав товариські стосунки з родиною Дерибаса. Ну, той Дерибас наш історичний, як то кажуть, він не мав дітей, але були його родичі. От він отримував величезні кошти на свої дослідження, де він в першу чергу показував заслуги Дерибаса, а зовсім не показував послуги Ланжерона, Деволана, які фактично вони і нинішнє планування міста зробили, і все інше. Вони набагато більший внесок, от, на мою думку, особисту, в розвиток міста вже в 19 столітті, яке постало фактично завдяки українському і молдавському зерну, і транзит якого через Чорне море туди на великий світ і був. Ви бачите, зараз нам блокаду зробили московити, і от все зупинилося. Все тут на зерні. Все це на зерні будувалося, а не якихось там імперія щось там передбачила. Та нічого імперія не передбачила. У них була ціль вихід до на Босфор і Дарданел. І до сих пір вони марять цим, розумієте? Ну, а в результаті завжди розбивають собі лоби, і скоро вони будуть там, де жаби квакали, коли в Києві вже і цивілізація була декілька тисяч, декілька сотень або майже пів тисячу років. Розумієте? Це, вибачте за емоції, але досить нам в Одесі жити тими імперськими міфами. У нас є свої одеські нормальні історичні якісь процеси, події, які набагато більші, ніж оцей буквально третина історії нашого міста там за 200 з лишнім років. Давайте говорити про османський період, про литовсько-польський період Великого князівства Литовського, ще раніший період були. Шукати, віднаходити, навпаки, збагачувати наше місто на культурні ці всі моменти. І коли інколи нам закидають, що от ви хочете затерти імперську історію, не хочемо і ніколи б ми цього не робили. Якби мені з Києва таке поставили завдання, Сергій, треба взагалі забути всю історію імперську, я би їх послав за російським кораблем, розумієте? От і все. Ми не хочемо нічого викидати, ми просто маємо переосмислити ці моменти. От і все. І коли ще нам закидають, от вони хочуть перейменувати Одесу в Хаджибей. Це така сентенція, автор її покійний Олег Губарь. Це він навмисно, ну, щоб до абсурду довести взагалі всі наші всі моменти. А не потрібно перейменовувати? Ну, для чого, скажіть? Ну, Одеса всім приємна назва, гарна, і ну, для чого перейменовувати, скажіть? І це до того правила, що її знають всюди. Де йому скажеш, звичайно. Одеса, знають, ну, що таке Одеса. Це смішно. Одеса під наше місто, під таким топонімом, багато разів давали відсіч агресору, розумієте? От тільки за останні 8 років ми вдруге даємо. Перший раз це було в 14-му році. Тому тут, от, коли ви таке все чуєте, це все маніпуляція і неправда, коли так говорять. У нас також однозначно. На зв'язку Володимир Марусяк, депутат Львівської міськради, а також адвокат. Володимире, вітаємо вас ще раз. Розкажіть, будь ласка, чи залишилися у Львові, чи у Львівській області, зокрема, вулиці або райони, які потрібно дерусифікувати? Ситуація, яку ми зараз маємо у Львові, виглядає так. В планах перейменувати 53 вулиці. Про райони важко говорити, тому що ми маємо весь Львівський район, в яку входить Львівська міська територіальна громада, так і є, власне, так звані ОТГ. Тому в контексті і такого законодавчого регулювання, власне, питання перейменування вулиць в тих чи інших населених пунктах в межах громади, власне, займаються
такі територіальні громади. Тут процедурно ускладнюється це тим, що в силу там війни не всі територіальні громади збираються, маю на увазі, як сесії, так, і навіть можуть процедурно ці рішення провести. Не говорячи вже про якісь там консультації з громадськістю, які по правилах, так, якщо ми говоримо про Львів, є. У Львові у нас подібна процедура, так, як ми чули, власне, про Одесу, і вона є в Києві, в Харкові, є створена комісія. Комісія включає в себе і депутатів, і митців, і істориків, так, це десь більше 20 осіб. Власне, така комісія створена, працює. Перед тим відбувається онлайн-голосування, відбуваються пропозиції щодо перемінування вулиць. Мешканці мають можливість шляхом голосування обрати, чи їм це зрозуміло, чи їм це, так скажемо, підходить. І після того вулиці, які набрали найбільшу кількість голосів, вони йдуть на розгляд комісії. Комісія ще дискутує, зважує, в чому були зауваження, власне, мешканців. Бо є десь поодинокі більші випадки, коли люди більш активні, наприклад, там двоє-троє людей, ніж якась там громада, яка там голосує. Коли експертна комісія вже десь своє рішення зафіксувала, це рішення, до речі, має такий рекомендаційний характер. Воно подається на засідання відповідної постійної депутатської комісії. Ну і в свою чергу, це як проект рішення, а в нас називається ухвала сесії міської ради, вона має бути проголосована депутатами. Ми мали 2 серпня так представлення результатів. Очікуємо зараз, власне, оформлення цих всіх протокольно, проєкт ухвали, їхнє візування. І в подальшому на черговій сесії міської ради це питання мало бути би розглянуто. Є окремі там спірні вулиці, наприклад, чи доцільно там вулицю називати Чорнобаївська, так, є окремі позиції мешканців. Ось, але стратегічно, ну, ми рухаємося в тому напрямку, який ще розпочали набагато давно, та і це ж дерусифікація почалася не рік тому, так, і не з 24 лютого, і навіть не 8 років тому, а з 91-го року, якщо брати в такому ширшому контексті. І ми маємо тут, на мою думку, 2 моменти, які от зараз я спостерігаю, 2 моменти, 2 проблемки, якщо можна навіть так сказати. Це перше, таку локальну ще історію, і друге, це всеукраїнську. От ми чули від колег з Одеси, від шановного пана експерта, так, що Одеса має своїх героїв, має свої постаті, факти, події, ми можемо, чи ми десь повинні надавати, можливо, перевагу локальним таким історіям, або навпаки, чи всеукраїнським. Тут, власне, треба для себе дати відповідь на запитання, яку ми ціль переслідуємо. Тобто ми популяризуємо всеукраїнські події, постаті, чи ми десь локальні речі. Або балансуємо, так? Я особисто поки що не розумію позицію в контексті цілої країни, так? Тому що є процедурні речі, які дозволяють локально. Разом з тим, ну, ми маємо ряд там законодавчих актів, які дозволяють, в принципі, на місцях органам влади брати на себе там широкі функції щодо повноважень. Зокрема, навіть от у нас є пропозиція про перейменування однієї з вулиць на ім'я героя, так, який загинув, Юрія Руфа, так, і все це відома особа, так, і він загинув буквально декілька місяців тому. Для цього не є необхідності, так, щоб це була постать, яка там 10 років чи більше часу вже була там померлою. Ну, ситуація у Львові виглядає ось так. Тобто, загалом консенсус у Львові щодо перейменування вулиць є, але є деякі дискусійні питання. Скажіть, будь ласка, а чи є, ну, припустімо, у Львові якісь топоніми пов'язані із російськими діячами, які, в принципі, от у Львові не вважають за необхідно перейменовувати? Ну, у нас тут такий основний приклад вже був із Гагаріним, щось от на кшталт цього. Вулиці Гагаріна у Львові немає, є окремі там вулиці, але тут більше пов'язано не з якимись діячами, які умовно є там нейтральними, так, хоча мають десь російське чи там коріння. Тут більше мови, ну, я скажу, для громади. Те, що я чую, половина всіх претензій громади стосується майбутньому, на їхню думку, незручностей, власне, щодо перейменування вулиць, тобто щодо нас там в інформаційних
ресурсах і навіть до заміни документів. Хоча ми проводимо таку роз'яснену кампанію, що після перейменування вулиць необхідно там не треба бігти відразу, міняти там прописки, паспорти і все інше. Тобто, це все може бути зроблено пізніше, і тим більше ми зараз не в тому стані. Але ми більше говоримо про якийсь історичний аспект, про таку війну, яку ми маємо фізичну, ще війну культурну, так, і таку ідентифікуючу. І це таке вікно можливості, коли ми це можемо зробити одним підходом і мати більший ефект, ніж шляхом там дискусії і типу етапно. Таких вулиць немає, у нас є навпаки, тобто намагання навіть нейтральним таким постатям, так, надати більш локальним історіям, наприклад, коли ми говоримо про вулицю, там, наприклад, Петра Чайковського, так, на вулицю на честь нашого композитора Мирослава Скорика. Ось як такі варіанти. Тобто це більше про, знову ж таки, про суть топономіки і які ми критерії сповідуємо. Тут зрозуміло, зокрема, що кожна територіальна громада, громада міста, вона сама визначає. І от, Сергій, ми трошки з вами перед ефіром поспілкувалися, і Петро про це згадував, що поки в Одесі тут свої якісь умовні правила вигадують, типу, що 10 років повинно пройти, аби назвати вулицю людина, аби назвати вулицю так прізвищем людини, яка померла там, щонайменше 10 років тому і так далі, то в області це вже роблять. Зокрема, Ізмаїл дуже крутий приклад, розкажіть про нього. Так, в Ізмаїлі після оцих всіх подій, коли вскрилися ці всі страшні злочини проти людяності і порушення всіх правил і звичаїв війни, Ізмаїл на сесії відставив назву проспекта Суворова. Вони її назвали, як мені здається, якщо я не помиляюсь, проспект Незалежності. І закрили пам'ятник Суворову і чекають від Міністерства культури дозволу на перенесення його з публічного простору до музею. Тобто Ізмаїл, який вважався одним з таких міст, де проросійські настрої ще сильніші, ніж в Одесі. Так, вони вирішили це все питання, розумієте? Тут і по Україні багато таких прикладів є. По Україні багато перейменовуються вулиць Полтава, той же Харків, Чернігів, ті міста, які потерпали безпосередньо від цих всіх цієї агресії. Ну, вся Україна потерпає. Зараз в нас немає безпечного місця ніде. Кругом достають ці їхні ракети, розумієте? Тому тут я вам хочу теж інколи закидають. От ми, чому ми маємо позбавлятися цих всіх символів імперських, що ніби в світі ніде такого не робили. Абсолютно не відповідає дійсності, коли так говорять. В світі, коли європейські народи виборювали свою незалежність від трьох імперій, це 19-20 століття, це Австро-Угорська імперія валилася Османська імперія і Російська імперія, ну і Германська імперія, звичайно, це. Четверта. І, наприклад, в Польщі було побудовано величезний собор в 19 столітті після остаточного приєднання Польщі до складу Російської імперії, як Королівство Польське, да? Царство Польське, верніше. В 20-х роках той собор до цеглинки розібрали, бо він був символом панування Російської імперії. Це був православний собор, і нищення польської нації, як такої, розумієте? Тому величезний. Що ми можемо говорити там, наприклад, які символи були османські в Болгарії? Коли болгари відвоювали свою незалежність, вони ці символи не лишали. І багато іншого такого, розумієте? Ми проходимо такий же процес, як проходили інші європейські народи раніше, на 100 років раніше. Бо, я ж кажу, коли валили ці всі імперії, подібні процеси відбувалися там, у тих народів. І вони, Польща декілька разів втрачала незалежність, знову її відновлювала. Румунія відновлювала свою незалежність, болгари відновлювали свою незалежність, чехи, словаки. Ну, всі народи європейські, вони пройшли через цей процес. І він нас зараз вже завершується. Фактично, зараз, дай Бог,
переможемо за підтримки всього світу і за рахунок нашої консолідації, вона в нас є, слава Богу, не дивлячись на якісь там політичні уподобання людей, але все одно загальна тема – це звільнення України і щоб наша політична нація сама вирішувала, що їй робити. Політична нація, бо етнічний момент, ну, я взагалі вважаю, що кожні 100 років у нас на нашій території відбувається оновлення цієї політичної нації. Бо тут представники етнічно різних народів, але ми консолідуємося навколо цього. І ця агресія, і ще в 13-му році, коли вона почалася, зараз, коли ця активна фаза пішла, то вона просто зцементовує нашу політичну націю. А політична нова нація має позбавлятися цих старих імперських символів. Нам, українцям, дуже тяжко цей процес відбувається через те, що українці були і тими, хто ту колишню цю Російську імперію будував, розумієте? І дуже такої прямої аналогії між сучасною російською нацистською державою, авторитарною такою, і тодішньою Російською імперією тут, ну, я би не проводив, розумієте? Бо вони взяли ці старі, ще раз наголошую, старі ці імперські міфи, вони їх модернізували, дали їм друге життя і запустили зовсім з іншими підтекстами, розумієте? І оце от нав'язання, що... Ну, вони ж відкрито говорять, що українців як нації такої нема. Це паршиві русські, плохі русські. Вони або нам підкоряються, або ми їх будемо нищити. Ну, нам вибору не лишили, розумієте? Як так? Нам тільки треба боротися. Боротися і перемагати, от і все. А коли я чую, от не на часі, треба економіку піднімати, абсолютно ствердження хибне. Чому? Бо оборона, економіка, гуманітарна сфера, вона має бути збалансована йти. Тоді, щоб не було якихось перекосів, тоді воно якось гармонійно йде, і тоді розвиток йде суспільства, а не так, що кажуть, все вирішать гроші. А гроші не все вирішують. Коли я чую не на часі фразу, то в мене одне питання, коли, як не зараз. Ну, от, да. Здавалося б, під час повномасштабної війни. Я вам більше скажу, якби раніше звертали на цю увагу, може б не було таких гострих моментів, як зараз. Щоб якось, ну... Але, слава Богу, у нас нове покоління виросло, і не одне вже, в незалежній Україні, і ми боронимося. Бо ну, це такий природній процес. Молодь завжди обирає майбутнє. Боронити Україну потрібно кожному на своєму фронті. І перейменування вулиць, дерусифікація, точніше, це також питання дуже важливе, хоча і інколи гостре для Одеси. Тим не менш, справа потрібна, тому ми сподіваємося, що врешті-решт і історико-топонімічна комісія буде працювати ще більш ефективніше. І в Одеській міськраді відбуватимуться сесії, на яких будуть приймати так чи інакше ці рішення, важливі для Одеси, одеситів і українців. Сергій Гуцалюк, голова Українського інституту пам'яті в Одесі, був сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам. Дякую. Також сьогодні з нами на зв'язку був Петро Обухов, депутат Одеської міськради, та Володимир Марусяк, його колега зі Львову, депутат Львівської міськради та адвокат. Дякуємо вам. Це проєкт «Як у них». Ми продовжимо свою роботу за кілька хвилин після невеличкої паузи. Як у них продовжує роботу в прямому ефірі, і наразі будемо говорити про те, чи буде у нас взимку опалення та загалом нормальний опалювальний сезон. Як вважає Кабінет міністрів України, для стабільного проходження опалювального сезону Україні потрібно закачати у підземні сховища 19 мільярдів кубометрів газу. Наразі там, за останніми повідомленнями, приблизно 12 мільярдів кубометрів газу. Тобто десь третини ще не вистачає. Що будемо робити та чи встигнемо зібрати необхідну кількість газу і які ще є ризики, будемо обговорювати сьогодні із нашими співрозмовниками, експертами. До нашої студії завітав Сергій Філіпов, експерт у галузі житлово-комунального господарства. Вітаємо вас. Добрий день. І також із нами на прямому зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, а також Ігор Черкашин, експерт з енергоефективності. Вітаємо наших співрозмовників онлайн. Отже, Сергію, ви вважаєте, що опалення у нас буде, опалювальний сезон буде, і ну, якщо не все буде добре, то буде нормально. Ну, принаймні, так було ще кілька тижнів тому, коли ми розмовляли. А щось змінилося? Да, на самом деле змінилося. Я постійно смотрю засідання Комітету Верховної Ради по ЖКХ.
И скажу так, ну, пока мне неизвестно, чем оно все закончится. Вообще, в целом, тема газа, вот если обратиться даже к замглавы комитета Верховной Рады, к Алексею Юрьевичу Кучеренко, который постоянно пытается приоткрыть завесу над этой темой газа, которая у нас практически все время окутана там тайными разными, ну, даже не знаю, как это назвать. То есть, по факту, вот, привести пример, вот там глава «Нафтогаза» Ветренко там заявляет определенные цифры, потом кто-то эти цифры спростовывает, да, как говорится. То есть по факту нет никакой конкретики, нет определенности. Одни говорят одно, потом эти же цифры отменяются, вводятся новые цифры. Последнее, что я смотрел, они распределяли, вернее, не распределяли, утверждали, кто, вернее, у кого «Нафтогаз» будет из наших отечественных производителей и в каком объеме покупать этот газ. То есть, ну, насколько мне известно, добыча сейчас есть, хоть она и сократилась. Вот, ну и успеют ли закачать в целом? Для меня это загадка, неизвестно, опять же, что будет с боевыми действиями. Я знаю, что в Кременчуге есть большая проблема. От Минрегиона еще, по-моему, полтора или два месяца назад выступал спикер, по-моему, Наталья Хатиневская, которая сказала, что там сложная программа. И в целом нужно много денег для того, чтобы не только восстановить теплосеть в Кременчуге, ну, как бы давайте начнем с проекта, да, а уже потом займемся всеми остальными вопросами. И посетовали на то, что времени на это все нет. Поэтому за что там торгуются и что происходит в этом комитете, опять же, люди говорят одно, по факту оно другое. Мы, как компания, которая эксплуатирует многоквартирные дома, я бы сказал так, что уделяем внимание электросетям. Потому что мы ни от чего не застрахованы, в стране война, в любом случае нужно это понимать. И к нам даже некоторые сторонние дома ОСМД обращаются с тем, чтобы навести порядок и починить электросети. Вдруг, если что, люди будут в любом случае покупать всякие камины, топиться кондиционерами и так далее, и так далее. Это нагрузка на сети, которая, собственно, должна выдержать. Але ж, якщо навіть налагодити електромережі у будинках, то залишається ще питання електромереж загальноміських, які не у найкращому стані. І ми бачимо багато, велику кількість аварій саме от за межами будинків, коли під час холодів, навіть у нормальний час, через те, що опалення поганенько десь працює, люди все одно вмикають електрообігрівачі. І навіть тоді ми не завжди могли впоратися. Да, банальна ситуація. На одном из наших домов на Черемушках люди включали электрообогрев, потому что там не запустилось, я помню, 15 или 10 ноября там ОСМД приняло решение запуститься. До этого момента была небольшая нагрузка на электроприборы, отгорел ноль в щитовой. То есть мы ждали сначала заявления облэнергораспределителю, пока они приехали, там починили. Вот еще и, по-моему, денег за это каких-то взяли, за расключение. Вот. Ну, да, сети находятся в плохом состоянии, но мы можем говорить только за внутридомовые сети. В наших сетях должно быть все в порядке. Как справиться с этим наше облэнерго, неизвестно. Главное, чтобы у нас был газ и было отопление. Тогда плюс-минус будет нормально. Чи буде газ? Про це і поспілкуємося з Ігорем Челенко, головою Центру аналізу та стратегії. Ігоре, вітаємо вас ще раз. Загалом говорили про певну нестачу, так, і так далі, то де ми її будемо брати? Звідкіля? Ну, дивіться, дійсно, ви правильно сказали, що уряд планує закачати 19 мільярдів кубометрів газу до газосховищ, і знову ж таки маємо усвідомлювати, що відповідний показник – це намагання уряду перестрахуватися. Тому що сьогодні ніхто вам, в тому числі і на міністерському рівні, не скаже точної цифри споживання в опалювальний період в момент війни. Тому що дуже багато споживачів зараз відпало, і все-таки є прогнози, що треба менше, ніж 19 мільярдів кубометрів. І, в принципі, сьогодні, не дивлячись на ту ціну, яка є сьогодні на, наприклад, на хабі ТТФ, те, що ми бачимо, і що там Вітренко казав, що треба на 5 мільярдів купляти газу за ринковою вартістю, по-іншому ніяк. Я думаю, що цього об'єму
треба купити менше, десь там порядка 3 мільярдів кубометрів газу. В принципі, це реально зробити. Плюс ми бачимо, що коли Верховна Рада України приймала закон стосовно ситуації на ринку газу і стосовно теплокомпаній, то бачили, наскільки зрізали, власне, оці хотілки Нафтогазу. Очевидно, знову ж таки, були перерахунки стосовно потреб України в нинішній опалювальний період. Плюс не забуваємо, звичайно, що станом на зараз так і не запрацював закон про ленд-ліз зі Сполученими Штатами, де ми фактично просимо сьогодні нашого союзника за можливістю виділити необхідну кількість газу, доставити до нас через LNG-термінали, наприклад, там, в Польщі чи інші. В принципі, наскільки я розумію, ці переговори зараз тривають, тому проблем, в принципі, наповнити необхідну кількість газу в газосховища немає. Проблема полягає в іншому, в тому, що забезпечити постачання цього газу безпосередньо до котелень, безпосередньо до ТЕС, до наших домівок, тому що сьогодні неможливо гарантувати під час воєнних дій, що ворог не продовжить далі знищувати об'єкти інфраструктури. Все, що сьогодні може робити уряд і місцева влада, вони все це сьогодні роблять. Однак навіть ті темпи підготовки, там 60%, що там демонструється владою, вони все рівно сьогодні не жодним чином не прогарантують, що навіть ті об'єкти, які були, де було проведено ремонтні роботи, що з там в листопаді місяці не будуть вони пошкоджені. Тому що, наприклад, є там об'єкти в тому ж Харкові, в інших містах, де уже були проведені роботи на об'єктах, коли були потрапляння, але ворог знову по ним гатив. А на сьогодні, на секундочку, у нас пошкоджено і знищено понад 340 котелень по всій Україні. Тому, на мою думку, сьогодні треба говорити не лише про такі базові речі, як постачання електроенергії, як постачання газу, а треба сьогодні активно готувати пункти обігріву загалом, де це можливо, в місцях укриттів. Ми знаємо, дуже багато сьогодні підвалів застосовуються як такі місця, куди банально треба накопичувати ті ж самі дрова, робити моменти, якщо випадково буде, ну не випадково, мається на увазі, якщо у зв'язку з воєнними діями будуть відключені і електроенергія, і газ, і так далі, щоб можна було людям спуститися і знайти відповідне тепло і не замерзнути в осінньо-зимовий період. Тому я думаю, що сьогодні багато речей ще буде пророблятися. Ще один із варіантів, який на сьогодні варто проробити, це, наприклад, зробити пільгове оподаткування тих самих електрообігрівачів, тому що сьогодні вони у нас, як ми знаємо, застосовується до них загальна ставка ПДВ 20%. Можна було б зробити те саме, як і на ринку пального, ті ж самі 7%. Це сьогодні б допомогло збити хоча б рівень інфляції. Бо сьогодні буквально там за два тижні ви побачите, що ті ж самі обігрівачі, люди зараз їх активно купують, а їхня вартість там в гривнях зросла там на 20-25%. Це все рівно люди відчувають. Тому сьогодні можна приймати ще низку рішень, але видно, що в принципі влада в цьому напрямі працює. Долучимо до нашої розмови Ігоря Черкашина, експерта з енергоефективності. Пане Ігорю, ще раз вас вітаємо. Ну, зрозуміло, що насправді не зрозуміло, як мине наша зима. І питання енергоефективності, взагалі це слово, багато хто і не знав до 2014 року, але з тих пір у нас дуже багато програм в країні працювало, дуже багато розмов було. І от зараз ми виходимо просто на новий рівень необхідності запровадження енергоефективності, енергоефективних технологій. Яким чином взагалі ми можемо зараз, от за той час, що у нас є, все ж таки вдосконалити енергоефективність наших будівель, наших місць обігріву, наших сховищ, от про які Ігор Челенко говорить. А що ми з цим усім можемо зробити, та чи вистачить нам часу? Еще раз добрый день. Вопросов очень много, попробую коротко. Первое. С точки зрения улучшения энергоэффективности нет никакой возможности быстро провести мероприятия, которые реализуются на объектах или в городах под постоянным ракетным обстрелом.
В настоящее время задача номер один – это, собственно, пережить зиму. Для того, чтобы пережить зиму, нам нужно в первую очередь сохранить инфраструктуру, потому что вопрос уже не в газе, вопрос даже не в доставке газа до инфраструктуры преобразования газа в тепло или в электроэнергию, а вопрос в том, чтобы сохранить ту инфраструктуру, которая, собственно, это дело преобразовывает. Примеры того же Кременчуга, Ахтырки, Чернигова наглядные, когда, по сути, уничтожена центральная теплогенерация, которая превращает наши города в такие большие Алчевские. Если кто-то помнит, как вся страна спасала Алчевск, один Алчевск, который всего лишь размерзся. В настоящее время мы входим в зиму, когда несколько городов находятся в состоянии Алчевска. И оттуда надо либо вывозить людей в места, где они могут перезимовать внутри Украины, либо переводить их внутри городов в некие помещения, которые сохранились, и оборудовать их мобильными или модульными, точнее, котельными, куда быстро подводить газ, либо эти модульные котельные ставить на твердой биомассе, с тем, чтобы обеспечить локально, это может быть помещение школ, это может быть помещение гостиниц, возможно, помещение там, детских садов, где по сути размещать вот эти вот пункты обогрева, а точнее пункты, где пережить зиму. Я, к сожалению, хочу поправить Игоря о том, что дровами топить в подвалах – это точно не лучший вариант, потому что любое отопление твердой биомассой имеет большой риск. Это угарный газ, и там можно просто угореть всего лишь из-за того, что будет плохая тяга. Поэтому ну, я бы не рисковал использовать твердую биомассу в подвальных помещениях. Но с точки зрения того, что я об этом неоднократно пишу у себя на Фейсбуке, о том, что да, буржуйка – это последняя такая линия обороны в зимний период для всех станет. Поэтому, безусловно, внедрение котлов на твердой биомассе в частном секторе, в бюджетной сфере, там, где она будет задействована для обеспечения, чтобы пережить зиму, к сожалению, это будет наше все. Поэтому газ мы можем иметь, и газа достаточно с учетом падения экономики, с учетом выезда людей за рубеж. А вот с точки зрения преобразования действительно проблема. Но с точки зрения управления потреблением, действительно, сегодня мы можем сделать и достаточно оперативно это сделать. Это одно из мероприятий в сфере энергоэффективности, то есть это энергоменеджмент. Вот, к сожалению, буквально перед большим вторжением Кабинет министров в декабре выдал постановление Кабинета министров о внедрении энергоменеджмента в ЦОВах и иных ведомствах государственной власти. Но в итоге оказалось, что сейчас даже большие системные министерства считают, что не на часе заниматься энергоменеджментом. Хотя именно энергоменеджмент – это то, что позволяет управлять потреблением и позволяет оптимально использовать те энергоресурсы, которые существуют. Без этого мы никуда не продвинемся. Поэтому я бы порекомендовал и местным органам власти, и ЦОВам обратить больше внимания на внедрение энергоменеджмента для того, чтобы оптимально управлять энергоресурсами. Относительно Одессы, у вас принят новый план теплоснабжения, буквально был утвержден Минрегионом, и, безусловно, это положительный шаг, но одним планом не согреешься, поэтому каждый лично должен понять, как он будет переживать эту зиму. Естественно, электроснабжение, напрямую сжигание в отопительных приборов – это самый плохой путь использования электроэнергии. Безусловно, самый лучший вариант – это использование тепловых насосов, либо хотя бы тепловых насосов типа воздух-воздух, или как иные считают, привыкли называть их сплит-системами, кондиционерами. Это то, что позволит на 1 кВт электрической энергии получить 2,5-3 кВт тепла. И, соответственно, имея теплоснабжение, уменьшить нагрузки на электрические сети. Поэтому, в принципе, мы можем очень долго говорить о рекомендациях, которые нужно реализовать к текущему отопительному сезону. И за 3 минуты их, к сожалению, не дашь.
Ігоре, моє питання стосується того, що от в найгіршому випадку за відсутності тепла, за відсутності електроенергії, зрозуміло, що там приватні будинки можуть так поставити буржуйку і все буде добре. Щодо багатоквартирних будинків, там який вихід? Ну, выход, опять-таки, возвращаемся к элементарной сплит-системе воздух-воздух, которая позволяет при температуре минус 20, минус 25 получить источник тепла внутри помещения, но при наличии электроэнергии. Поэтому, если вы хотите обезопаситься, то у вас должен стоять в резерве хоть какой-то генератор, который обеспечит электроснабжение даже в случае пропадания сетевой электроэнергии. Поэтому, как, собственно, и для частных домовладений, для общественных зданий, я рекомендую особое внимание обратить резервированию по электропотреблению, потому что без этого сегодня не будут работать ни циркуляционные насосы, ни насосы подъема воды, ни элементарный обогрев даже с точки зрения там, тепловыми насосами. Поэтому обеспечение аварийного электроснабжения – вопрос номер один, и он должен решаться, безусловно, как с использованием генераторов, так и с использованием аккумуляторных батарей, хотя бы для частного сектора. Наскільки це фінансово затратна справа, Рія? Ну, то, о чем сказал уважаемый спикер, я скажу так, что, в принципе, для многоквартирных домов это... Не то чтобы затратно, во-первых, этим никто не будет заниматься, а во-вторых, стоимость вложений на единицу, там, на квадратный метр, это, ну, да, если учитывать, что вот систему воздух-воздух можно поставить в квартире индивидуально, да, то есть есть там какие-то свои установки, каждая квартира может этим заняться. Но опять же, тут же, ну, тут нужна электроэнергия. Люди не будут этим заниматься. Даже если в доме есть ОСМД, и ответственная ОСМД, там, председатель с правлением работают, все прекрасно, в любом случае сейчас они сталкиваются с тем, что есть проблема неплатежей. Есть проблема неплатежей, и за эти услуги нельзя, вернее, не за услуги, по задолженностям за взносы нельзя взыскивать деньги. Это законом прописано. Поэтому кто этим будет заниматься в домах ОСМД, коих у нас стране примерно на 180 тысяч многоквартирных домов, ОСМД у нас около 35 тысяч, если не меньше. Кто будет заниматься в остальных домах, там, где работают ЖЭКи? Ну, то есть это абсолютно открытый вопрос. Они не будут этим заниматься, от слова совсем. В ОСМД в целом тоже не смогут, потому что, ну, опять же, денег нет. И реализовать такие вещи, если это централизованно делать на одном доме, вы меня извините, сейчас на это компенсации нет, а когда у нас работал фонд энергоэффективности, который я, конечно, стараюсь продвигать, но я его не люблю, потому что там многие вещи не реализованы, как и на проектных, как и в проектных делах, так и в сложности бюрократизации процедур, но фонд энергоэффективности давал по пакету Б по утеплению, там в первых 500 заявок 70% компенсации, то есть люди могли еще плюс городскую программу, могли за 20% полностью там провести хоть какую-то тепломодернизацию дома, и они этого не делали в мирное время. Сейчас, когда это нужно, когда война, когда мы не знаем, что будет завтра, и у людей нет денег, и при этом это будет 100% плата, но этого просто сделано не будет. И власть это прекрасно понимает, потому что за 30 лет мы так и не создали институцию ответственного собственника, благодаря которой, собственно говоря, мы могли бы еще с давным-давно, как говорится, утеплиться всем вместе, и это было бы у нас, как, знаете, как обыденность обыкновенная, то есть люди бы между собой общались, а вот у вас в вашем доме когда было утепление? Мы там приняли решение в прошлом году, мы в следующем году, то есть это у нас было бы абсолютно в обычном обиходе, а сейчас у нас дом один утеплился, о, а как это получилось, а что, ну, новость, понимаете, там, и так далее, и так далее, поэтому я в это абсолютно не верю. Безпосередньо, якщо говорити про будинки, якими ви опікуєтесь, окрім роботи з електромережами, а що ще зараз робите та вважаєте за необхідне зробити до початку опалювального сезону? Ну, ті дома, які ми приймаємо, або прийняли відносно недавно,
Естественно, там, кроме электросетей, стоит вопрос тепловых сетей. То есть, дай бог, будет газ, и будет все в порядке, и теплоноситель пойдет по трубам. Понятно, что мы, первое, это подготовка индивидуального теплопункта, вернее, до того же самого элеваторного узла, если он не оборудован. Да, там, задвижки, проверить их исправность, естественно, по трубам, по всем пройтись. Если деньги есть, да, заменить участки. Но, опять же, сейчас заменить систему отопления, это очень дорого, потому что я уже не говорю о там поставить балансировочные краны на стояки и так далее, и так далее. Это очень дорого, потому что курс валют постоянно меняется, поставщики большие проблемы с поставщиками, и условно говоря, то есть цена на материалы, она меняется каждый день, и не в меньшую сторону в любом случае, поэтому это сложно. Да, где-то там, если проблемные участки, мы пытаемся ликвидировать оперативно местным, там где-то хомуты, где-то там участки частично поменять. Ну, в целом, даем рекомендации людям на задниках квитанций о том, что байпас, например, на системе отопления, его нужно вернуть, потому что если ты весь теплоноситель стояковый пропускаешь через свой радиатор, то это значит, что под тобой или над тобой, в зависимости от направления теплоносителя, будет людям холодно, и как бы, ну, и ты, по сути, делаешь типа себе всем типа, хорошо, но всем остальным плохо. То есть пытаемся людям рассказывать тоже о вентиляции, например, то есть о том, что на вытяжке хотя бы должен быть какой-то обратный клапан, чтобы вентиляция это работала, чтобы, не дай бог, люди не угорели из-за попадания, возникновения, вернее, угарного газа. Ну, вот такие рекомендации, конечно, даем. Они, на самом деле, абсолютно недорогие, как можно сознательно улучшить и циркуляцию теплоносителя, и улучшить вентиляцию. Это не только, извините меня, когда мы рассматриваем вопросы экономии, мы должны рассматривать вопросы экономии. В вопросы экономии мы должны включать фактор здоровья, потому что у тебя, если вентиляция не работает, то ты постоянно болеешь. Плюс ко всему, если вы ставите байпас, вернее, убираете эти байпасы со стояков, и весь теплоноситель проходит, то стандартная процедура. Девятиэтажка с верхней разводкой, девятый этаж плюс 25, первый этаж плюс 16 в квартире при относительно неизменной температуре там, теплоносителя. Соответственно, болеют как на первом этаже, так и на девятом этаже. Поэтому, конечно, это вопрос здоровья, это очень важно. И на самом деле, очень несложные и незамысловатые мероприятия есть, которыми можно, в принципе, более-менее навести порядок с отоплением в квартирах. Дякуємо вам. Сергій Філіпов, експерт у галузі житлово-комунального господарства, був у нашій студії. На зв'язку із нами були Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, та Ігор Черкашин, експерт з енергоефективності. Дякуємо нашим співрозмовникам онлайн за те, що долучилися до нашої розмови і обговорили таку важливу тему. Ми говорили про прийдешню зиму та як ми її переживемо, зважаючи на те, що незрозуміло зараз, що у нас буде із опаленням. Має бути усе добре, на це і сподіваємося, і, зокрема, Збройні Сили України роблять усе для цього необхідне. Це був проєкт «Та як у них». Мене звати Вадим Шпаченко. Мене Олександра Ченкова. Бережіть себе та пам'ятайте, що все буде Україна.